на цьому наполягав Народний фронт, зверталися до наших західних партнерів з тим, щоб не розглядали санкції окремо від вирішення проблеми Донбасу і Криму. Ми повинні об'єднати їх разом. По-друге, ми повинні їх розширювати, поглиблювати. Бачимо, що вони працюють, і тому це черговий крок коаліційного уряду, і ми його підтримуємо. Країна-агресор зробила все для того, щоб економіка України максимально постраждала від російської агресії. Але той шлях, який було обрано в 2014 році, нагадую, урядом Арсенія Яценюка було прийнято рішення щодо диверсифікації зовнішніх ринків збуту, щодо перенаправлення наших аграрної продукції на Південно-Східну Азію, на Ближній Схід, то це вже дає свої позитивні результати. І думаю, що уряд повинен зробити все для того, щоб і розірвати цю угоду. І, по-друге, ми чули заяви МЗС і пана Клінкіна стосовно щодо виходу з СНД. Настав час нарешті це зробити.